вибраним віком, та поговорили у себе, та наділи теплі і голові, як побіг. Люди бажали на вибачі і вирали. До них нікому не було діла. Бо хоронили мертвих, було нікому. Валялося по декілька трупів, але власті направляли підводи і підвозили і скидали в одну яму, як безіменних. Року помер мій батько Руденко Василь Маркович. Сестри мої просили вишеньки. Через 3 дні померли 2 сестрички, Ніна і Шура, не дождавшись вишень. Поклали їх в один гробик. Ми з мамою віднесли їх на кладовище і поклали їх поряд з великим мучеником, моїм батьком. Я добре пам'ятаю, як мій батько просив матір дати мене йому на руки в останні хвилини життя. Мати боялась, що в останніх судомах він мені завдасть болю, і просила його не брати мене на руки. Я пам'ятаю, як в моєму рідному місті Прилуки були вириті ями, і городяни ці ями називали «білі ями». Так казали, пішов у білу яму. Моя мати все життя плакала і казала, що в радянські часи навіть не можна було помянути цих людей і десь голосно сказати на спомин душі і своїх рідних. Все своє життя моя пам'ять підказує мені, тримає оці жахливі картини. Я дуже вдячний українській незалежній державі за те, що у нас є ці дні і ми можемо пом'янути наших рідних. Згадати і сказати «Царство Небесне вам». Ми вас пам'ятаємо, ми вас любимо, ми серед вас. Я розповів те, що мені дала можливість розказати моя пам'ять і мої роки. Дякую за увагу. Дума.